А чуєш, ви можете їхати до Шевченка? Немає, вони не виходять. Давай, номер пішов. Журналісти, тільки журналісти. Давай, журналісти, пускай проходять. Пускайте вовнутрі, пускайте вовнутрі з пресу. Наприклад, про профком, тут парламент, щось такого. Або стройком. Стройком, стройком. А ви ще не знаєте, профком? Скажіть, що вас стройком організовує? Хоча б якийсь, або хоча б щось. Добре, залишимо, хай ми з вами. Це от тих, хто щось організовує на рахунок Євромайдану або цих акцій, то складають списки оцей студентський деканат, студентський. Ви хочете з одним розказувати? Вони можуть говорити вам одне, але на самому розумію, тому що власне не ті. Тож ти спрос тих стін останніх. Тиск номер, ну я не знаю, я не наблюдав ніколи тиску, але нам сказали, якщо хочете йти страйкувати, тільки після пари. Ви знаєте, ви можете їм сказати, що страйк після пари не може бути, тому що страйк це не виконання своїх обов'язків. Тобто, якщо ви пішли з пар, це вже не виконання своїх обов'язків, це вже є страйк. А то, чи ви приєднаєтесь до протестних акцій, це вже ваша справа. Страйк і протестні акції – це такі трохи розмежовані акції, хоч вони стосуються однієї тематики. Тобто так можете їм і передати. Ні, ну... Так, прямим але текстом. Пари є пари, а страйк є страйк. Серйозно, у нас просто не... Страйки організовані, ми тоді до вас прийдемо на цьому. А в мене просто таке одне питання. А ви, якщо мали можливість, ви хотіли ви бачите, хоча б одна рада, тому що вчора в університет я зайшла на лекцію, там було зовсім інші ситуації. Знаєте, ми з нашим тренером, добре, нічого зараз не можемо служити, крім молитви. Я вважаю, я молюся кожен день за нашу країну, тому що я дивлюся по мопедам, скільки людей сьогодні жертва на сльози. Реально, тільки Бог не може допомогти. Тільки і, я, якщо ви знаєте, що чернівчанин один з опозиції сьогодні, сказав, що він помер. От так. Ну, ми будемо надіятися, що, можливо, ситуація зміниться і ви зможете приєднатися до нас. Ну, буде Степан, ми вас чекаємо сьогодні. Сесія 3-й годині в міській раді. Ми мусимо прийняти рішення про відставку Михайлішина і про Недовіру Януковича. Про відставку Януковича. Якщо ви боїтеся, якщо на вас тиснуть в університету, так, що дозволяють вам організовувати страйк, підходьте до нас, ми вам допоможемо організувати страйк, сприяти страйк. Ребята, хто вас не випускаєте? Заберіть його. Ой, зараз буде тебе 100! Де його, заберіть його. Зараз я покажу вже. Він трошки...
Блін. Це чувак. І ще раз, коротше, ти. До мене. Ви. Тихо, тихо, все не треба. На мене, коротше, руку подиви. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Чекайте, у нас всі такі студенти. Не всі, а от там а ми всі. А ви туди, йдемте туди подивимось. Да. Ви що тут ви влаштували тут скандал? Ідіть сюди. Ви що тут скандал? Не може через те, що їм доведеться протити гроші за пропущені заняття, проте після заняття вони приїдаються до страйку. А наше українське знімання одного. Ви бачите, тут немає скільки, тут іноземці. Що ви бачите, що іноземці? Давай, виходь. Які іноземці будуть? Вибачте. Що ви бачите, що у всіх аудиторіях іноземні студенти? Що ви знімаєте, хлопці, дівчата? Ситуація у медичному університеті. У них відробки. І саме тому вони не виходять. Мало того, що відробки платять, їм ще не дозволяють їх відробляти. Тобто викладачі дуже часто роблять усі перешкоди, щоб студенти, які пропустили пари або якісь там лабораторні заняття, вони не могли відробити. Саме тому причина, що це вклалося в мізки студентів, які працюють довго і нудно, вчаться в цьому медичному університеті, чому вони не виходять. Але дуже часто вони з нами емоційно, і вони нас підтримують. Саме це доказують оті записки і ті літачки, які вони нам кидають зверху. Ось зараз ситуація наступна. Ми повертаємося до Чернівецької міської ради. Ми даємо їм короткий час, ми зараз подумаємо скільки. 15-20 хвилин. Якщо вони не збираються, ми будемо вдаватися до більш активних дій. Зараз по Кобилянській прохання позвонити свої. Рухаємося в тому напрямку, повертаємось до Чернівецької міської ради. І прохання, якщо є можливість, позвоніть своїм знайомим, чернівчанам, нехай вони теж підходять. Все. Слава Україні! По Кобилянській до Чернівецької міської ради. Ганьба, припаду медичну.